Пекельне літо у Криму та на Росії. Вже за доброю традицією вночі у російській столиці лунали вибухи. Традиційним для Московії став і план «Ковйор». Нині в місцевих аеропортах затримали понад півсотні рейсів. Гучно було і в тимчасово окупованому Криму. Місцеві пабліки повідомляють, ракети летіли над Феодосією. Пізніше у мережі з'явилися кадри пожежі. Вогонь нібито охопив будівлю біля Керченського шосе. Журналісти BBC підрахували, від початку року окупований півострів та Московію невідомі безпілотники атакували зо 200 разів. Не спали і морські дрони. Морські бази і Кримський міст від січня зазнали понад 10 атак. У британській розвідці вважають, що Росії доведеться посилювати своє ППО, особливо після нещодавніх атак на їхні аеродроми. Як палало в окупантів впродовж літа, розповість Марта Шикула. Останньої літньої ночі у Криму, як і має бути, спекотно. Окрім шуму морських хвиль, місцеві насолоджуються свистом ракет, гучними вибухами та яскравим заревом. Проліт 3 ракет над окупованою Феодосією публікують пропагандистські пабліки. Пожар уже довольно сильный. Я не знаю, попало в очистные или в дачу. Вот мы видим, у нас СПК «Рада». Это просто ужас. 200 метров. Звуки вибухів було чутно і в Алушті з боку Перевального, саме там дислокується російська 126-та окрема гвардійська бригада берегової охорони. Окупаційна влада півострова каже, що ППО загарбників нібито збило одну крилату ракету на півночі Криму. Уламки нібито пошкодили лінію електропередач. Не тільки Крим не спить. Знову гучно і у Москві. У місцевих паніка, бо від вибухів тремтять будинки. Мер Сергій Собянін, як завжди, заспокоює, це робота ППО, яка нібито збила безпілотник на підльоті до міста у Воскресенському районі. Ще 2 вибухи прогреміли і над Брянськом. Місцева влада каже, що збили 2 безпілотники, начебто без наслідків. Проте російські телеграм-канали пишуть про займання телецентру. В московських аеропортах знову план «Килим». Затримано майже 60 рейсів. Туда на первый Брянск. О, видишь, над Соловьевской крышей прошел. Надо было подальше отойти, опять туда пошел, на первый. Спокійно у Брянську було недовго. Вранці туди завітали невідомі дрони. Місцеві ЗМІ пишуть, загриміло щонайменше разів 5. Імовірно, один БПЛА упав на дах готелю управління справами уряду області, який розташований за 100 метрів від адміністрації регіону. Війна повертається туди, звідки вона прийшла з одного боку. З іншого ми говоримо про те, що оця допомога, яка надається Україні поки що з боку невідомих літальних об'єктів, вона економічно дуже вигідна, тому що, принаймні на кілька годин кожного дня тепер зупиняє багато аеропортів на Московії. Ми говоримо саме про столицю Російської Федерації. Це досить значні витрати, ми це прекрасно розуміємо. Тобто, якщо переводити в певну монетизацію, то можемо говорити про те, що війна проти України для Російської Федерації стає ще дорожчою. Тривожні ночі невідомі безпілотники окупантам влаштовують дедалі частіше. Від початку року окупований півострів та Московію дрони атакували зо 200 разів. Морські бази і Кримський міст зазнали понад 10 атак. Найпекельніше було влітку. Безпілотники у Москві стали нормою. Особливо полюбили БПЛА робити бавовну біля Москва-Сіті, де розміщені російські міністерства. Значної шкоди дрони не зробили, утім паніки та страху московитам нагнали. Ми не можемо дати їй симетричну відповідь, тобто засипати їх такою кількістю важких ракет, як висипають вони нас, ми не можемо, але якісь добрі іншопланетні сили, даруйте, я трошки пожартую, такі вирішили поборотися на стороні України. І от те, що сталося особливо минулої ночі у частині великої масштабованості атаки саме на транспортні літаки, це колосально великий крок уперед. А минулої ночі російські аеродроми зазнали найпотужнішого удару від початку повномасштабного вторгнення. Дрони атакували місця дислокації російських літаків у Псковській, Брянській та Орловській областях. За даними української розвідки, на литовищі Хрести знищені 4 транспортні літаки Іл-76. Ще 2, ймовірно, пошкоджені. Это даже страшно. Не пойму, в каком районе. Как аэропорт, что ли.
Те, що ППО в них діряве, ну це сьогодні ми бачимо. Ну, власне, дивіться, вони нічого кращого не знайшли, як топити якісь баржі для того, щоб морські дрони не вразили, наприклад, Кримський міст. Бо Кримський міст лише за літо втомився двічі. 17 липня 23-го по незаконній надводній надбудові відпрацював експериментальний безпілотник «Морський малюк». На борту такого дрона 850 кілограмів вибухівки. Внаслідок підриву було пошкоджено 2 прольоти. Ще раз символ путінського режиму Кримський міст атакували невідомі безпілотники у серпні. Військові експерти прогнозують, що далі то бавовни буде більше і на Росії, і в Криму. Щоправда, хід війни це не змінить. Єдине, що може внести значні корективи – якомога більше західної зброї від партнерів та літаки, зокрема F-16, які нині так очікують в Україні. Марта Шикула, 5 канал. Нападник на поліцейських був на підпитку. Він вжив пляшку горілки. Про це увечері повідомили низка ЗМІ з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Отже, резонансна стрілянина у Дніпрі сколихнула українське суспільство. Одні підтримують дії правоохоронця, інші ж впевнені, коп перевищив повноваження. Патрульна поліція опублікувала відео з бодікамер своїх співробітників. Тож тепер глядачі можуть самі оцінити ситуацію та зробити висновки. День добрый. Добрий день. На перекрестке Негаян Ивана Мазепы крайнюю правую смугу здійснили рух ліворуч. Нельзя було, да? Нельзя було. Може посвідчення водія, документи на машину, будь ласка. А що там камери, відео були, да? Все Звичайно. сняло? Покажете? Звісно, після того, як у нас документи, я вам все покажу. Ні, ви нам сразу точно покажете відео. А що причина основна? На перехресті вулиці Негаяна Івана Мазепи порушено дорожній знак 4.1, рух прямо. Що трошки? Які це об'ясніть? Я вам зараз покровідаю. А грамоту тобі я свою покажу, як я їздив в волонтерів. Вам свої показати грамоту? Покажи. Показати? Ну, покажи. Чого ти? Дай мені. Не треба со мною балакати отак, от, таким тоном. Так, ви чого, яка причина остановки? Я спросив. З вами взагалі ніхто не хотів Ну, так общатися. якого? Сядьте в машину, тоді не Я спілкуйтесь з з тобою нами. взагалі не хочу Ну так і все, общатися. мовчіть Так тоді. вибіжи, забіжи, не займай Забіжи мене. ти, блядь. понятно? Так якого ти мене Я остановила? тебе не останавливала. А що ти хочеш від мене? Секс, а я тобі не дам. Ти У отсюда мене вообще. жінка, Ти і отсюда двоє вообще. дітей. На статті 36 закону про національну По поліцію я 63 забіжи. обмежую вас Да. в місці перебування, в місці вчинення Да. правопорушення. Будь Да. ласка, відійдіть на 20 метрів. Це законна поліцейська вимога. Давай, Якщо ви визивай відмовляєтесь там. виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано. Тобі буде Розумієте? Ти поняла? Я ж визвав Ви со мною так розмовляєте, що ви Да. хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви серйозно? Сейчас заднюю скорость поехал. Ви залишаєтесь на місці. На місці залишайтеся, я вам сказав. Ви що робите? Вас буде Сказано, сьогодні заходи залишайтеся примус. на місці. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані. Ой, мені больно, що ти Ви будете робиш? затримані. Мінті визивати? Да, визивай 102. Мінті визивати. Папа, давай, папа, успокойся. Настя! Сиди, сиди. Вот тебе, блядь, разбил лицо, Настя. Подати документи для вступу до Київської міської молодіжної ради можна до 24 вересня. Столична міська рада продовжила термін подачі заявок через помилки кандидатур. Молодіжна рада об'єднає учнів, студентів, учасників дитячих та молодіжних організацій, а також громадських об'єднань, учасників бойових дій. Це європейська практика, коли молодь співпрацює з міською радою та бере участь у формуванні політики у містах.
Ми на сайті розмістили всі контакти, включаючи мобільний телефон відповідальних співробітників, які готові до того, аби по кожному пакету документів безпосередньо роз'яснити, надати допомогу, надати сприяння в тому, аби технічні помилки, які є технічними, були усунуті. Наша задача – це дійсно створити ефективний орган, молодіжний, і дати можливість людям, які зараз активно беруть участь у волонтерстві. Ми бачимо, що дуже багато молодіжних організацій і ветеранських організацій створилось, тому серед квот це новина, це перша, напевно, квота у всій Україні, коли в молодіжну раду є квоти для ветеранських молодіжних організацій.